Привіт, мене звуть В'ячеслав, я голова громадської організації Артинов. І тут в Вінниці ми реалізуємо різні соціальні проекти на базі нашої платформи. Зокрема, коли почалась війна, ми неочікувано зайнялися проблемами переселенців. Ми мали дуже велику потребу того, що люди їхали зі сходу на захід, їм треба було десь переночувати. В нашому просторі Артинов ми влаштували тимчасові ліжка на кожен день. Трохи пізніше ми займалися проектом допомоги пенсіонерам. У нас був певний грант, і ми успішно допомогли більш ніж 3 тисячам людей. А сьогодні я хотів би познайомити вас з Владом, членом нашої команди, який розкаже сьогодні про свій проект, трохи про себе, як він придумав цей проект, що він робив до війни. Привіт, Влад. Привіт. По-перше, скажи, будь ласка, чим ти займався до війни? До війни я був архітектором і абстрактним художником. Так само я приймав участь в різних громадських ініціативах нашого міста. Ось, і, в принципі, якраз ми можемо бачити один із реалізованих проєктів. Да, класно. Ось, да, дуже живописно вийшло. І от на такому етапі мене і застала війна. Тобто перед війною ти займався як архітектор, розробляв якісь проекти, малював для себе, для душі, да? Безпосередньо, так. І ти був в Вінниці, да, коли почалась війна? Так, я був в Вінниці в цей момент, і, як і всі вінничани, прокинувся вже зовсім в іншій країні. Я знаю, що багато людей займалися різними ініціативами, так як я вже сказав, і допомога пенсіонерам, і переселенцям. Як тобі спала на думку ця ідея займатися тактичними аптечками? Насправді все дуже просто. Як і всі свідомі українці, ми в перші дні війни всі згуртувалися, ми допомагали біженцям, ми допомагали в різних волонтерських центрах, штабах. Ми витрачали свій час, сили, ресурси, все, що могли, щоб допомогти людям, які постраждали на цій війні. І в процесі роботи в одному із таких волонтерських центрів виникла потреба, необхідність, просто питання, яке ніхто не закривав, ніким не забезпечувалось. До нас звернулись цивільні і військові, які знаходились в зоні бойових дій безпосередньо під артобстрілами. І от стало питання, що потрібно забезпечити таких людей засобами першої домедичної допомоги, щоб вони у разі поранень, у разі якихось наслідків від обстрілів могли надати самі собі допомогу. Цим ніхто особливо не займався. Це була величезна проблема, яку наша держава на той момент ще не вирішувала. І ми, згуртувавшись з різними лікарями, парамедиками, ми почали думати, як вирішити дану проблему. Тобто, наскільки я розумію, ця сумка, да, цей підсумок, ця тактична аптечка – це якась розробка людей з досвідом, да, які визначили перелік, ми пізніше про це поговоримо, компонентів цієї аптечки, і він максимально ефективний, да? Ти маєш рацію. Існує стандартизований перелік згідно міжнародних статутів складу таких аптечок, які надаються цивільному населенню, якщо вони знаходяться в зоні бойових дій. Правда, він дійсно трохи недороблений, тому що він не розрахований під певні стандарти. На жаль, війна в Україні диктує свої правила, і війна відбувається не за правилами. Наш ворог воює нечесно, страждають люди. Відповідно, склад даної аптечки тактичної, він допрацьовувався не одним, не двома, не трьома лікарями, багато десятків різних начальників медичних служб, керуючись радами волонтерів, парамедиків, випрацьовували якийсь список, склад, який є універсальним для війни зразка 2024 року. Чим тактична аптечка відрізняється від звичайної аптечки, там автомобільної аптечки чи якоїсь там цивільної, які ми можемо просто придбати в аптеці? Ну, насправді кажучи, почнемо з зовнішнього вигляду. Зовнішній вигляд підсумка тактичного, він вже відрізняється від звичайної. Ми звикли бачити автомобільну аптечку в звичайній сумці, коробочці. Основний склад таких аптечок, автомобільних, я тобі навіть скажу більше річкових, морських, такі теж бувають. Він складається в основному із засобів, які ти можеш використати на місці без врахування ведення бойових дій. Тобто склад таких аптечок не розрахований під те, що в тебе буде поранення осколкове, якісь рвані рани,
в тебе може бути кровотеча різної степені. Вони в основному складаються із величезної кількості бинтів, мінімальної кількості ліків, можуть бути там буквально декілька знеболюючих таблеток. Можемо ще знайти, наприклад, там термоковдру, яка, в принципі, в складі будь-якої автомобільної аптечки є, така, як має бути, для того, щоб людина, яка постраждала в аварії, наприклад, зберігалось тепло до приїзду швидкої. Але проблема заключається в тому, що така аптечка автомобільна, вона не допоможе у разі, якщо ти попав під обстріли, або в тебе поранення, або тобі потрібно самому надати собі допомогу, а швидка не має доступу, немає можливості, відбувається, наприклад, і далі ураження різними ракетами, снарядами, кулями, тобто немає доступу до тебе лікарям. Відповідно, склад такої аптечки допомагає і забезпечує тебе всім необхідним, щоб ти міг надати першу домедичну допомогу собі сам. Вона допомагає, скільки розумію, виграти час, да? Абсолютно вірно. Склад такої аптечки допомагає дійсно протриматись. Це перша домедична допомога. Уже з приїздом лікарів вони вже визначають точний діагноз, точну допомогу і, можливо, подальшу госпіталізацію, евакуацію і, можливо, навіть здійснення якихось операцій. Зрозумів. І щодо проблеми, яку ми намагаємося закрити в цьому проєкті, я так розумію, держава надає такі аптечки. Це завжди час. Але бувають потреби, коли нам вже на завтра, на післязавтра потрібна якась кількість точковано в якісь місця там і для цивільних, і для військових, і ми можемо допомагати такі проблеми закривати цим проєктом. Будемо відвертими. Наша держава робить дуже багато для забезпечення і військових, і цивільних по можливості засобами, такими як такі аптечки. Але, на жаль, дійсно, ми до сих пір, там, на 3-й рік війни, ми не вийшли на рівень забезпеченості 100%, навіть і близько до 80% не дійшли. Добре приступили за половину. Справа в тім, що допоки відбуваються військові дії, допоки цивільне населення перебуває в зоні ризику, в кожної хвилини, кожної години може щось прилетіти, поранити, убити, допоки ця небезпека зберігається, виникає потреба в тактичних аптечках. Аптечка, можна сказати, одноразова. Змоделюємо ситуації при якомусь інциденті, коли, наприклад, відбувся якийсь вибух, або тебе осколкове поранення, або куля прилетіла. Ти можеш собі допомогти тим, що всередині. Але ж його ж треба поповнювати, цей склад. Так. І, як правило, така аптечка допомагає тобі один раз вижити. Вона допомагає залишитись живим, надати собі допомогу. Її постійно потрібно поповнювати або ж купувати нову. В даному випадку наші військові, наприклад, використовуючи один раз аптечку, потребують поповнення. Те саме з цивільним населенням. Якщо ти потрапив під обстріли, якщо необхідна тобі допомога і ти використав, ти вже потребуєш її заміни. Це не досить легко, тому що склад такої аптечки і вміст її, за виключенням деяких ліків, дуже унікальний, його не купиш в аптеці. Оце величезна проблема. Але мати його під рукою зобов'язаний кожен. Будучи в зоні ризику, використовуючи день за днем, тиждень за тижнем такі аптечки, людям вони необхідні. Ти правильно сказав. Час. Час вирішує все. Час – це важливо. Коли сталося щось, що загрожує твоєму життю, час йде на хвилини. Якщо в тебе під рукою є щось подібне, ти можеш собі допомогти. Якщо ні, інколи достатньо декілька хвилин для того, щоб ти уже знепритомнів, не зміг допомогти собі, і, відповідно, ти ризикуєш просто померти. Зрозуміло. Це жорстоко, але це реалії нашого часу. Ми поговорили, в принципі, за потреби, які ми хочемо закрити. Ми дуже класно і неодноразово сказали, що ми намагаємося закрити проблему з часом, да, тобто на завтра, вже на сьогодні такі речі завжди потрібні. І повертаючись до питання часу, скільки часу займає скласти таку аптечку, якщо всі склади є? Насправді кажучи, ми вже довели цей процес до автоматизму. У нас з іншими вінницькими парамедиками, які так само допомагають складати дані аптечки, а складати їх потрібно ще вміти. Кожна складова має зайняти свою нішу, свою кишеньку, своє місце по протоколам надання першої допомоги.
І тому не можна її просто скласти аби скласти. Це перше. По-друге, ми проходимо всі сертифікацію на право і вміння надавати першу домедичну допомогу. Це різні тренінги. Відповідно, доступ до складання таких аптечок має бути у людей, які дійсно вміють і відповідають за те, як вони їх складають, і що де формують. Щоб її скласти, в принципі, нам вистачає для невеличкої партії в 30-40 штук, нам вистачає 5-6 годин. Це досить кропіткий процес, тому що, знову ж таки, кожен елемент має зайняти своє місце відповідно до міжнародних протоколів і подальшого використання. А за один раз людина збирає одну аптечку, чи можна як конвейером збирати? Ми вже навчились робити конвейером, ми дійсно їх розкладаємо, і кожен знає, маючи свою роль, відповідаючи за той чи інший елемент тактичної медицини, починає розкладати в порядку складання цих елементів. Згодом іде інша людина, третя, так якось набагато зручніше. Плюс ми всі вже маємо величезний досвід, за плечами вже більше 3000 зібраних аптечок. Це досить хороший результат, насправді кажучи. Ось, але, на жаль, як ми вже говорили раніше, цього недостатньо. Для того, щоб наша держава надала на заміну використаних аптечок інші, потрібен час. А, на жаль, бюрократію ніхто не відміняв, і ми живемо в суспільстві, де потрібно фіксувати кожну аптечку на папері, а це час, а це людське життя, і це можливість надати комусь допомогу. Скільки компонентів такі аптечки? Ми нарахували і ми склали список із 27 компонентів, 26-27 в залежності від побажань цивільних або ж військових. Якщо ж це все-таки маємо справу з військовими, то там додаються деякі додаткові елементи, але в основному 26 компонентів. Ну, я зрозумів, такі речі можна використовувати не тільки на війні, але й десь на будівництвах, на якихось місцях, де повищений ризик, тому що можна закривати серйозні ушкодження. Зараз, поки відбувається ця війна, і щоночі лунають сирени, які оповіщають про повітряну тривогу, щоночі летять ракети, різні дрони на всю територію України, то ми всі знаходимося в зоні ризику. І таку аптечку дійсно має мати кожен українець або кожен, хто знаходиться на території України, під рукою, тому що вона може в критичній ситуації врятувати. Ми ніколи не знаємо, куди впаде ракета. Але ми точно знаємо, як оберегти себе і своїх рідних. Це тактична аптечка. З чого вона складається? Перше – це підсумок. Спеціальний підсумок за системою молі для швидкого скиду. У випадку нашому для швидкого скиду від фіксації на ремені. Також тут є спеціальні фіксатори. І так, що входить в нашу аптечку? По-перше, ізраїльський бандаж. По-друге, кровоспинний турнікет нашого українського виробництва або ж іноземного, в залежності від вподобань. Тактичний перманентний маркер для фіксації часу поранення. Спеціальні ножиці для того, щоб можна було різати будь-яку тканину, в тому числі цупку військову тканину. Також у нас різного розміру бинти, перев'язочні матеріали. Назофарингеальна трубка. Також у нас є скотч для фіксації різних поранень. Наприклад, коли потрібно зафіксувати руку шиною. Це теж обов'язкова штука. Для дезінфекції ран у нас є хлорогексидин, аналог перекисі, але ми вже не використовуємо її. Також є набір різних наклеїк від різних поранень. Обов'язковий елемент – це стерильні рукавички, обов'язкові. Також у нас тут є різні шини. У нас є термоковдра для того, щоб накрити пораненого і він не втрачав тепло до надання допомоги. Це у нас бинти, які використовуються на накладання на очі. Дуже важливий елемент – це гемостатичні бинти. Бинти, які просякнуті гемостатиком спеціально для різних рваних ран, коли потрібно запхати в рану бинт, який зупиняє кровотечу. Це дуже важливий елемент. Ще трохи різної перев'язки і дуже важливий елемент – це оклюзивна наліпка. При пораненні в грудну клітку,
коли, наприклад, або снарядом, або кулею є наслідки поранення, і куля йде, наприклад, на виліт, або куля застрягла в легенях, щоб не захлюбнутись власною кров'ю. Ось такі використовуються наліпки з клапанами, які знімаються і фіксуються на місці, де є кульове поранення. Також у нас є окремий набір таблеток на різні випадки. Наприклад, у нас є таблетки від отруєння, якщо немає води поряд, але треба використати. У нас є таблетки активованого вугілля від різного роду отруєння. Також ми використовуємо фізрозчин, коли, наприклад, є поранення в живіт і треба продезінфікувати, наприклад, кишки, які випадають. На жаль, це так. Також обов'язковий елемент спиртові серветки. Це прям обов'язковий елемент. При різних випадках все-таки має бути все стерильне. 2 види знеболюючих – ібупрофен і парацетамол. Без цього ніяк. В залежності від необхідності і антибіотик широкого спектру. Ми ніколи не знаємо, скільки пораненому потрібно буде чекати часу до приїзду швидкої допомоги або ж до евакуації. Відповідно, якщо ми маємо ураження осколкові, наприклад, то необхідно вживати антибіотик широкого спектру. Ось цей невеликий склад рятує життя українців і всіх, хто знаходиться на території України в зоні бойових дій і не тільки. Тому що ми не знаємо ніколи, коли до нас може щось прилетіти, поранити, або нам потрібно надати собі або іншому другові, члену родини допомогу. І тим самим врятувати їм життя. Ми сьогодні познайомилися ближче з проектом тактичних аптечок, яким керує Влад. І завдяки вам Ми зможемо допомогти врятувати багато українських життів. дякую.